Ще одне, що роблять наші спецслужби на території Росії, це завдають ударів по території російських НПЗ. Ну і цього разу Росстат констатує обвальне падіння виробництва бензину. Росія, кажуть, зіштовхнулася з різким падінням виробництва бензину. Сталося це, звісно ж, після серії нальотів українських безпілотників, удари яких паралізували роботу великих НПЗ і Роснефті, і Лукойла. І якщо подивитися на цифри от буквально за тиждень, який завершився 24 березня, то випуск автомобільного бензину в Росії впав на 7,5%. І таким чином склав лише десь 755 тисяч тонн. Тижнем раніше в Росії було вироблено 815 тисяч тонн, а ще тиждень тому 840 майже тисяч тонн. Таким чином ми бачимо, що за три тижні економіка втратила 10% виробництва бензину. А випуск дизельного палива за аналогічний період також просів до трохи більше 1,5 мільйона тонн. Ну і за підрахунками Reuters, зараз простоюють 14% потужностей первинної переробки нафти на російських НПЗ. Ну, і тут ви мені скажете, Катя, так а там же ж Штати просять Україну нібито не атакувати російські НПЗ. Кажуть, пожаліти їх трошечки, бо що ж вони такі бідні, нещасні, там стоять неприкриті ППО. По-перше, це суперечить логіці війни, по-друге, це суперечить логіці загалом. В колонці The Hill вийшов матеріал, в якому йдеться про нібито прохання від Білого Дому, нібито воно озвучено було до Києва, не бити безпілотниками по російських нафтопереробних заводах. Фактично, це би означало не бути настільки ефективними у цій війні з Росією, щоб, знаєте, не заставляти їх плакати, щоб вони не втрачали гроші. Також в тій колонці йдеться, що Джо Байдена може лякати ймовірне підвищення цін на бензин через спричинене обстрілами подорожчання нафти. Ну і щоб утримати там верхній поріг ціни на рівні 85 доларів за барель в адміністрації американського президента, ну нібито так натякнули Києву, не атакуйте. Ну і цей крок і самим американцям, і американським журналістам здається трохи дивним, ну і, власне, нам в тому числі. Я питала, зокрема, у Михайла Подоляка, в радника глави Офісу президента, про те, чи було таке прохання. Він каже, що ні, подібних прохань до України, до Києва не звучало. Це вигадка і нічого більше. Ми не можемо відмовитися від того, щоб бути ефективними. Ми не можемо відмовитися від ударів військових об'єктів і об'єктів, які приносять гроші для російського бюджету, і об'єктів, які роблять те, що заправляють військову техніку. Тобто, по факту нам кажуть, не бийте по об'єктах, які виробляють бензин, щоб вони могли заправити літак, щоб цей літак міг полетіти до території України або до кордону з Україною і вдарити ракетою по черговому багатоквартирному будинку. Ну, це трохи дивна історія, тому такого, в принципі, бути не може. Саме тому ніяких подібних звернень від наших партнерів до України точно не було. Ну і, звісно, враховуючи всі останні події, враховуючи те, що зараз росіяни, вони просто безперешкодно атакують цивільну інфраструктуру в глибині українських територій, американці, як ми бачимо, трохи зволікаються з тією допомогою, яка нам необхідна. Я маю на увазі ці 60 мільярдів, на які ми дуже сильно очікуємо. Тут ми знову згадуємо про далекобійні ракети, яких нам дуже не вистачає, і про які давно і наполегливо просять Київ. Ну, звісно, що такі прохання до нас, навіть якби вони були б трохи дивними. Ну, і тут союзники запевняють, що, звісно ж, вони стоятимуть з Україною до перемоги. Однак, як досягти цієї перемоги? Вони не те, щоб не кажуть, вони самі не знають, а тому просто, здається, затягують час.